У неділю на COVID-19 захворіли 492 прикарпатці. Ще 83 людини потрапили на лікарняні ліжка, і один хворий помер. У медзакладах для пацієнтів з коронавірусом розгорнули додаткові місця. 614 ліжок для того, щоб госпіталізовувати наших людей. На сьогодні 1156 пацієнтів госпіталізовано, із них 82 особи в тяжкому стані, в реанімаційному відділенні, із них 23 підключені під ШВЛ. Рівень захворюваності, кажуть в облдержадміністрації, невпинно зростає. Якщо на першому тижні ріст захворюваності становить 43,6%, то зараз на другому тижні у нас ріст захворюваності складає в 3,6 рази. Найчастіше у жителів Івано-Франківщини виявляють штам Дельта. Він, наголошують чиновники, агресивніший та небезпечніший. Він більш сприяє до летальних випадків, до ускладнень. Омікрон, в свою чергу, він тим небезпечний, що він уражає більше молодих людей, але попри то він є чутливий до вакцинації. Та попри складну ситуацію, рівень вакцинації в області низький. Люди щеплюватись не поспішають. Тільки вакцинація уберігає вас від тих тяжких випадків смертей і реанімації. Наголошую ще раз, станом на сьогоднішній день 28% жителів нашого краю отримали дві дози щеплень. Тобто завершили повний курс вакцинації і можуть претендувати після 6 місяців на бустерну так звану дозу. Найбільше хворих на COVID-19 наразі у Івано-Франківському, Коломийському і Калузькому районах. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».